спонсор показу. Торгівельна марка Трахісан. Боляче ковтати, смокчи Трахісан. У найближчі 5 хвилин в ефірі усе найголовніше зі світу спорту. Доброго ранку. Сьогодні у Стамбулі свій новий похід за трофеєм футбольної ліги чемпіонів розпочинає Донецький Шахтар. Гірники вже й забули, як пробиватися в груповий раунд Ліги чемпіонів через сито кваліфікації. Остання така спроба 6 років тому проти румунської Тімішоари виявилася невдалою. Підопічні Мірчі Луческу не пройшли тоді скромний румунський клуб, хоча реабілітувалися, перемігши тоді в Кубку УЄФА. Тепер у третьому кваліфай-раунді Ліги чемпіонів Шахтарю будуть протистояти амбіції, фінанси, майстерність турецького Фенербахче. Віце-чемпіони Туреччини перед матчами із гірниками неабияк підсилилися. На тренерському містку канареях з'явився португалець Вітор Перейра, а у складі зірковий голландець Робін Ван Персі. У той же час Шахтар у це міжсезоння тільки втрачав своїх бразильців. В Італію перебралися Луїс Адріано і Фернандо. В Німеччині продовжують кар'єру Коста, відпустили Ілсіньо, а на черзі Бернард. Втім, український клуб у цій парі вважається фаворитом. Букмекери вірять, що саме Шахтар подолає третій кваліфай-раунд. В той же час уболівальники Фенербахче не сумніваються у силі своїх канарейок. На сьогоднішній грі у Стамбулі очікується аншлаг. Квитків у касах не залишилося, а коштували вони недешево – від 30 до 110 доларів. Медальний залік на чемпіонаті світу з водних видів спорту Україна відкрила сріблом. У російській Казані у фінальних змаганнях зі стрибків у воду з метрового трампліна українська олімпійська Надія Уріо Ілля Кваша став другим. Поперед себе наш атлет пропустив китайця Сиусе, але нічого дивного тут немає. Китайці у цьому виді – законодавці моди. Бронзова нагорода у американця Майкла Хіксона. Тепер у кращій 50-ці наших красунь дві. Після сенсаційної перемоги у Стамбулі на тенісному турнірі серії WTA наша Леся Цуренко зробила неймовірний стрибок у рейтингу, піднялася на 24 рядки і розмістилася на 47-й сходинці. Це її особистий рекорд. Еліна Світоліна втратила 3 позиції. На сьогодні вона має 20-й номер світового рейтингу. Наближається до кращої сотні екс-перша ракетка України Катерина Бондаренко. Одразу 5 тенісисток розпочнуть боротьбу на представницькому тенісному турнірі у столиці Азербайджану. Одна з них – Олександра Курашвілі. Змагання розпочала більш аніж вдало, розгромивши азербайджанську тенісистку Зулейку Сафарову 6-0, 6-0. Інші 4 наші представниці – Катерина Бондаренко, Савчук, Янчук і Бейгель-Зімер – у боротьбу вступають сьогодні. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан». Далі у випуску ще про футбол. Футбольна казка для збірної Ямайки на Кубку Конкакаф закінчилася у фіналі. Команда «Сенсація», яка ніколи раніше не проходила на цьому турнірі так далеко, у вирішальному поєдинку поступилася найтитулованішій збірній регіону Мексиці. Нащадки ацтеків і майя до фіналу прибилися зі скандалом, коли перемогли Панаму у півфіналі завдяки двом сумнівним пенальті на останніх хвилинах. Але проти Ямайки мексиканці показали справжню свою міць – 3-1. Цей чемпіонський титул став для Мексики уже 10-м на Кубку Конкакаф, на 5 титулів менше у збірної США. Мадридський Реал у Китаї не лише шукає таланти для команди. Іспанці мають намір підписати першого китайця Лін Ляньміня, а й здобувають ще більше прихильників у Піднебесній. У рамках міжнародного Кубка чемпіонів мадридці розтрощили італійський Інтер 3-0. Красунчик Роналду мовчав. Забивали Хесе, Варан і Хамес Родрігес. На колишній військовій базі НАТО у французькому містечку Шамбле-Бюсьєр прийшов знаменитий фестиваль повітряних куль. Це наймасштабніший проект повітроплавців, який проводиться вже понад 25 років і на якому постійно встановлюють неймовірні досягнення. Цього разу у повітря піднялися рекордні 433 аеростати. Повітряні кулі неймовірної форми, коли готувалися до старту, розтягнулися по землі у чергу на 6 кілометрів. Але найбільш вражаюча картинка спостерігалась, коли усі повітроплавці піднялися у небо. Нехай кожен день для вас готує нові приємні сюрпризи. Вдалого вам вівторка. Побачимось. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан».